Шовдер, писанка, ковбаска та багато чого іншого кладуть віряни у свої пасхальні кошики. На ринках Ужгороду яблуку ніде впасти. Всі готуються до свята. І ми рушаємо на ринок, аби дізнатися, скільки цьогоріч обійдеться святковий стіл. Цього року яйця стоять 2,20. Ще такої ціни не було ніколи. А стояли зимою 3,50. І так упали. На гривню 25 упали. В магазині яйця, кажуть, продавці не подорожчали, а навпаки, ціна значно знизилася. А от гурманам, які полюбляють домашні яйця за десяток, доведеться витратити 60 гривень. Скільки ж вартує домашнє масло та сир? Так, домашнє своє. Масло 300 гривень. Творог залежить від грудки, від 50 до 100. Йдемо далі. Біля прилавку пані Тетяни вже черга. Більш-менш не такий, якби я думав, що дуже подорожає, але більш до шовдер десь як у прошлому році був до шовдер. Мені такий, що ми сухий мало що. Сухий був. Всі ці ковбаски, шинки та шовдери домашнього приготування. Ціна відповідна. Ковбаска 250, шийка корейка 300, 260, ножка і на кості 250. Що за кілограм? Скільки ж вартує хрін? 20-15-30. А ось і основна героїня кошика – Пасха. Продавці розповідають, ціни не зросли. Маленькі будуть 15-20, великі – від ваги, починаючи від 35 до 65. Люди розуміють, що не мають грошей, і буде така ціна практично, як прошлий рік. Тож, в середньому, аби заповнити пасхальний кошик хоч мінімально, доведеться з гаманця витратити щонайменше 600 гривень. Задорого, але свято є свято. На святах не економимо. А якщо ж ви не маєте кошика, то їх ціна цього року від 120 до 300 гривень.